Коротше, в новостях. Це колись, ну, пару разів я тут був. Телепіцца. Тут куча магазинів вело. Тоже я там мадемуазельку покупали. Дорожник. Да, скутер електро була песня. Це якби ще був частний сектор свій. Була взагалі бомба. І скутер електро, фау. То можна було розсікати. Ну, звісно ж, не по тротуарах. Хоча мені поставить. Можна поставити електрооборудовання і усю. І усе буде чики-піки. Дякую. Так, дівчина нас пропустила, це дуже круто. Бо такі ветки можна і голову ставити. Понеділок, базар, вихідний, то тут краще, звісно. Ладно, зараз ми в Ауді вам розсікаємо. Чуть-чуть подстрибаємо. Бачите, или я рано їду, короче, пів 11. Тут завжди собачки. Тут завжди собачок, кошечок продають. Десь, наверное, зараз в другому місці. Бо я ж на базарі рідкий гость. Тим більше шмоток я тут уже давним-давно не покупаю. Даже не знаю, які ціни на шмотки на базарі от іменно. Ну, Чапаєва без змін. Нічого не помінялось. Блін, забувся воду взяти. Сука, ще хотів зарані положити. Бо потім будеш з десни кровяка шурвати, щоб полоскати. Що тут 30 секунд ще тут почекаємо. Можна в принципі сюди чухнути, там десь виїхати, але не хочу блукати. Просто я тим путем не їздив, он знак стоїть теж. Надо буде все одно крутитися там через больничку шурувати.
на зелля, ну так напахтилося аж. У мене нос пробило. Таку якусь вкусняшку солодку. Ой, кусочок тіні. Так, ну тротуари ж бажають кращого. За моди не співаєш, да? Ну а назад тоді подивимося, як його поїхати. Так, зона небезпеки. Зараз везде ця зона. Я просто цей переход не дуже люблю. З великом там можна застряти. Так, все, виїжджаємо на фінішну пряму. І ми на місці. Вау, розборки. Мама з доці. Так, а де наша блогерша Марина? Та що тут пакетами торгує водохоновськими. Прогулюєш чи що? Чи на базарі зараз? Так, ну тут в принципі ж можна і на дорогу. Ні? Кстати, кваску можна. Дякую. То не мішають, цієї мішають. Можна і кваском розчехлитися на обратному путі. Дивіться, який є тут край оцього, як воно називається, оббитий жестю. Це якщо ногою зараз щеркнуться, відпилять ногу можна. Или йдеш ти в красивому платі, да, зачіпаєшся за оте торенджигло. І все. Чи в колотах. А ще проблема зараз буде мені там десь коня припаркувати. Якісь поручні треба шукати. Ну що, ми, друзі, знаєте, за скільки доїхали? Ну на даний. Так, на даний момент 21 хвилина. І це ще не спіши, так, в принципі. Щоб вже вам. Кстати, дорога в нас буде сюди якраз в Укролики. Я взагалі зараз не спішу, бо вона ще. Дивіться, квас через кожні 100 метрів, так? Так, а тепер я на Шевченка 20, мені треба на ту сторону, але я думаю, знаєте, що я думаю. Давайте ми тут приїдемо. Перейдем. А давайте ж по правилам, да? Так, не газуй, бо це спаде. Все, ми на місці. Зараз ми заїдемо на територію. Глянемо, де паркується. Да, сюди треба, короче, грам 200 випити. Горілки, мабуть, тоді воно так легше. Оцей процес виривання, якщо воно ще в мене корені казали дуже глибоко. Так, друзі, ну ладно, побачимося, давайте.